Усім привіт! Вибір надійної та лояльної криптобіржі є непростою задачею. На різних блокчейн-конференціях, форумах і, звичайно ж, у ЗМІ фахівці з нашого каналу постійно проводять моніторинг новинок. І зараз я розповім про одну із дуже достойних, на мій погляд, платформ для торгівлі криптою. Це нова криптобіржа з українським корінням CryptX24. Вона зареєстрована в Естонії, а це означає, що біржа отримала ліцензії на ведення відповідної діяльності від естонського підрозділу фінансової розвідки, який, в свою чергу, є підрозділом естонської поліції. Тож CryptX24 працює за законами однієї з країн Європейського Союзу – Естонії. Тобто користувачів захищають закони Європейського Союзу. На біржі торгують біткоїном, альтами EOS, Ripple, Steam, Stellar, Binance Coin, Tron, Ash від інноваційної Web 3.0 української платформи INES та патріархом української крипти Carbo, а також менш відомими локальними монетами, серед яких Книга, Beer та ігрова монета криптогри Crypto Brew Master. Крім цього, CryptX24 одна із перших почала торгувати монетою проекту Hive, який є справді першим блокчейн-проектом Web 3.0, що створений криптоспільнотою і для криптоспільноти. В якості стейблкоїнів використовуються USD Tether від Tron, гривня від GeoPay і власна прив'язана до американського долара монета CryptX Dollar. Також є коїн і самої біржі C24 або CryptX Token, володіння яким надає значні переваги у торгівлі. Наприклад, біржа бере комісію за купівлю чи продаж у розмірі 0,1%. Сплачуючи ж комісію у C24, ви витрачатимете вдвічі менше – лише 0,05%. 0,05% комісії, у той час як інші біржі беруть від 0,2%. Це дуже круто! Щоб увімкнути функції оплати комісії у C24, потрібно перейти у свій акаунт та натиснути «Увімкнути». Є ще одна варта уваги фіча, за допомогою якої можна переказувати один одному активи взагалі без комісії. Не поняв. Це C24 код. Щоб його отримати, необхідно натиснути вгорі сторінки на кнопку C24 код та згенерувати код. Зауважу, що код діє не для всіх активів. На даний час цей функціонал підтримує лише токени C24, долар, гривню, ЕШ та CBM – ігровий криптотокен Crypto Brew Master. Але розробники обіцяють з часом додати інші активи. Ви можете одразу вказати отримувача коду, і тоді цей код зможе активувати тільки він та додати приватне повідомлення. C24 код має ще декілька цікавих властивостей, про які ви можете дізнатися на сайті біржі. Для того, щоб поповнити свій баланс та розпочати торги на біржі, потрібно виконати декілька простих операцій. У розділі «Активи» перейти у підрозділ «Поповнення» та обрати потрібну валюту. Нехай це будуть гривні. Поповнити баланс у гривнях та вивести кошти можна поки що лише за допомогою українського мультикриптогаманця GeoPay, який є партнером біржі. Для цього у вас має бути встановлений сам гаманець GeoPay та відповідні активи на його балансі. Отже, натискаємо поповнення за допомогою GeoPay, вказуємо необхідну суму та скануємо QR-код у додатку GeoPay на смартфоні. На моєму балансі в CryptX24 практично моментально з'явилося 500 гривень. Поповнити акаунт криптовалютами простіше. Наприклад, обираємо біткоін. Копіюємо справа адресу гаманця для поповнення та перераховуємо на цю адресу кошти безпосередньо зі свого біткоін-гаманця. Те ж саме стосується й інших криптовалют. Інтерфейс для торгів максимально зручний. Можна перемикати на темну тему. Особисто для мене вона більш приємна. Торгувати представленими на біржі активами можна до біткоїна, C24, а також до стейблкоїнів, USD Tether від Tron, гривні від GeoPay і до CryptX Dollar, власного стейблкоїна біржі. Також можна торгувати біткоїном, C24 та стейблкоїнами між собою. CryptX24 має вбудований професійний графічний інструмент від всесвітньо відомої компанії TradingView.
Тут можна спостерігати за графіком біржової вартості, вибраної на вкладці «Ринок монети» та обсягами торгів. Графік можна розгорнути на весь екран. На вкладці «Ринок» також бачимо об'єм та ціну останньої біржової угоди по вибраній парі. Зараз біржа працює ще у режимі відкритого бета-тестування, і тому обсяги поки що невеликі. Також на вкладці «Баланс» можна слідкувати за своїм балансом. Під графіком відповідної пари монет, яку ми обрали в розділі «Ринок», ми можемо поставити ордери на купівлю або продаж. Є три види ордерів – лімітний, стоп-лімітний, ринковий. Не буду вдаватися в подробиці, думаю, різницю і так усі розуміють. Нижче знаходиться стакан продажі купівля. До речі, їх можна легко міняти місцями, що буде зручним для тих, хто торгує на інших біржах. Звичне розташування дозволяє швидше проаналізувати ринок і прийняти рішення. Зверху ми бачимо загальний обсяг монет у стакані та їх загальну вартість. Справа ми бачимо історію торгів вибраною парою. Зараз я придбаю трохи монет C24 за гривні. Я вказую кількість, ціну і натискаю «Купити C24». Ордер виконано, і мій баланс в C24 поповнився. Оскільки я поставила перемикач у положення про сплату комісії в монетах C24, то комісія склала всього 0,05%. Покажіть мені іншу біржу з такою низькою комісією. Зазначу, що комісія за поповнення через GeoPay складає лише 0,3%, а на виведення активів з біржі вона взагалі відсутня, що теж дуже круто. По решті монет комісія за поповнення 0, а на виведення мінімальна. Звісно, не слід виводити, наприклад, по 2 долари, оскільки мінімальна комісія встановлена в монетах, і вивести що 2 долари, що 2 тисячі буде коштувати однаково – 1 долар. Знизу є кнопка «Додати монету». Вона поки що не активна, але команда розробників проекту працює над вдосконаленням платформи. І невдовзі можна буде додавати монети, які ще не представлені на біржі. В кулуарах однієї з криптоконференцій CEO CryptoX24 Євген Гриб розказав мені, що вже зараз тестуються API і фіатний шлюз, які невдовзі стануть доступні усім. І ще одна гарна новина – AML та KYC на час відкритого бета-тестування не обов'язкові. CryptoX24 – прозора та відкрита платформа. Найважливіші повідомлення одразу з'являються на головній сторінці в розділі «Новини» безпосередньо з офіційного каналу біржі в Твіттері. При потребі можна оперативно зв'язатися зі службовими особами біржі через Telegram-чат або Discord-сервер, а також через форму зворотнього зв'язку. Сайт доступний двома головними мовами – українською та англійською. CryptoX24 має дуже привабливу програму лояльності. Ви будете отримувати 25% від комісії, сплаченої користувачем, який зареєструвався на біржі за вашим реферальним посиланням. А у випадку наявності на вашому особовому рахунку від 1000 токенів C24, розмір винагороди збільшиться до 50%. І ця винагорода виплачується миттєво, одразу після завершення торгової операції вашим рефералом. Тож, якщо у вас ще немає акаунту на CryptoX24, мені буде дуже приємно, якщо ви зареєструєтеся саме за моїм реферальним посиланням. За цим QR-кодом або в описі до відео. Наперед вдячна! Після розмови з CEO CryptoX24 Євгеном Грибом та головним маркетологом Андрієм Кіселем я дізналася про розробку нових цікавих інструментів, які щиро мене вразили. Проте я зараз не можу про це розповісти. Скажу лише, що це стосується геймерів і не тільки. Крім того, Євген повідомив мені, що команда розробників опирається на потужне ком'юніті Steam, а тепер уже і Hive. Ці ком'юніті відомі в галузі своєю єдністю і взаємодопомогою, тож очевидно, що вже невдовзі біржа матиме тисячі тестерів і користувачів, через що буде супернадійною, а її розвиток буде стрімким. Тож долучайся до економіки майбутнього Web 3.0 вже сьогодні. Торгуй завжди в плюс. Щасти!